Сумському обласному академічному театру імені Щепкіна присвоїли статус національного. Указ на сайті Офісу президента опублікували сьогодні. Чому його дали, розповів сам Володимир Зеленський, перебуваючи з робочим візитом на Сумщині. Як усе було і що це означає для театру, розкаже Катерина Гладенко. Чекали на приїзд президента журналісти та працівники театру більше години. Коли ж Володимир Зеленський приїхав, розповів про своє рішення. Це не подарунок від президента чи підтримка уряду, це дійсно справедливий культурний вирок, тому що дійсно ви на це заслуговуєте, театр заслуговує, і не тільки ви, я думаю, вся історія вашого театру, всі ті великі митці, актори. Колектив у свою чергу зустрічав президента фрагментом опери «Запорожець за Дунаєм» та піснею Тараса Петраненка. Театр отримав статус академічного у 2012 році. З того часу, розповідає керівник театру Микола Юдін, виконували нормативи, аби отримати статус національного. Ми виконали десь уже 2 роки тому, а то може й більше, всі нормативи національного. Мова не про гроші, мова про рівень і, розумієте, соціальний статус театру. Наданням статусу для театру змінюється дуже-дуже багато. От 20 травня в Києві, ну якби не коронавірус, мав відбутися театральний фестиваль. От, а далі йде така розмова. Це один з моментів. Йде така розмова, що от ми так би хотіли, щоб ви були. Ну так запрошуйте. Ну ви ж не національний. Тобто це певний статус. Цього року на отримання закладу та заробітну плату працівникам театру з обласного бюджету запланували витратити 31,5 мільйон гривень. З наданням статусу національного, говорить голова обласної ради Володимир Токар, обласний бюджет не зможе його фінансувати належними сумами. Зарплата сьогоднішній день керівника 37 тисяч гривень. Значить, як стане він національним, значить, вже 100 тисяч гривень. У заступників на 8% менше. Треба буде здійснювати і виїзди за кордон, щоб він мав визнання і за кордоном статус національного. Це в рази треба шукати будуть кошти. Чи будуть вони в області? Ну, мені трудно зараз сказати, скільки. Ми ж не можемо зараз обрахувати всі витрати. Ну, витрати будуть страшні. Якщо обласна рада проголосує і передасть цей театр Мінкульту, то тоді і всі затрати буде, як би сказати, витрачати ці гроші на театр Міністерства культури. На сайті Міністерства культури вказані 10 українських театрів, які мають статус національного. З них 7 державні. Сумський поки лишається обласним. Національних театрів не може бути багато. І навіть не порівнюючи себе з усім світом, ну або з Європою, де статус національного з певними обмеженнями мають, ну, 1-2 театри на країну, які театрально навіть інколи розвинуті більш, ніж наша країна. Сумського театру, ну, не можна віднести до якихось відсталих, я думаю, якщо порівняти з іншими театрами обласними, провінційними, як їх кажуть. Але, звичайно, ніякими фундаментальними або якимись сенсаційними постановками той театр не відзначений в країні. Що таке національний театр? Це театр абсолютно еталонний мусить бути. Да? Театр, який розвиває з одного боку традицію, а з іншого має кошти, можливості, організаційні можливості, творчі можливості для того, щоб проводити різного роду альтернативні пошуки, експериментальні роботи робити. В цьому плані такі знання, вони виглядають навіть анекдотично. Ігри, які носять винятково якийсь адміністративно-підкилимний характер. Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Поруч із театром ми помітили людей, які роздавали зелені повітряні кульки. Також в момент, коли президент намагався сісти в автівку, до нього звернувся чоловік, який представився побратимом Андрія Антоненка, якого обвинувачують у організації вбивства журналіста Павла Шеремета. Пане! Чого ж боїмося? Я нічого не боюсь. Ще раз вам доповідаю, Андрій Антоненко, Андрій, ніколи в житті нікого вбити не може. Чого то ж він боїться крові? Він боїться взяти в руки зброю. Зброю не може взяти. Він музикант. Але з нього зробили вбивцю. І що вам відповів пан президент? Що він зробив все можливе.